Запрошуємо дітей до вівтаря. Слава Ісусу Христу! Дивіться, хто з вас вже в школу ходить? Вже почали школу? О, дуже багато. Да? А маєте математику в школі? Так, хто має математику? Всі мають? О, вам такий приклад з математики. На підоконнику сиділо 5 горобців. Знаєте, що таке горобці, так? В Києві теж бувають. І троє з них вирішили стрибнути вниз і полетіти. Скільки горобців буде на підоконнику? 2. А, так. Ну, дивіться, я б не був впевнений, що 2. Тому що вирішили стрибнути і полетіти. А це не означає, що полетіли. Дивіться, сьогодні ми в Євангелії чули про кого? Про кого ми чули в Євангелії? Було там... Хто там був? Так. Батько і двоє синів. Так. І що один син там зробив? Один щось сказав і зробив, другий теж щось сказав і теж зробив. О? Батько сказав першому сину: «Сину, піди попрацюй в винограднику». Перший син відповів: «Я зараз піду». Так. Добре, дуже добре, дуже добрий початок. Пішов він чи не пішов? Ні. Так, ні, не пішов. Не пішов. Сказав, що пішов, а не пішов. А бувало так в вашому житті, що вас батько попросить, чи мама, зроби щось, і ви сказали, так, так, зроблю, і не робили? Дуже бувало. О, бачите, Євангелія про нас. Так, признаєтеся. А там ще був якийсь син, чи не був? Також був другий син. Господь також сказав сину: «Піди до винограднику, попрацюй». Другий син сказав: «Ні, не піду». Ага, він сказав, докладно він сказав: «Не хочу, не хочу». І що, пішов він чи не пішов? А потім він подумав і пішов. Так, правильно, дуже добре. Він сказав: «Не хочу», а потім пішов. А буває так, що вам батьки кажуть, що треба щось зробити, а ви кажете: «Не хочу». Ну? Домашнє завдання. А, бачите, домашнє завдання. Прибрати в хаті. Так, що ще? Вкладати книжки з вечора. Браво. І ти, тебе теж брат такий, да, говор? Садочку є. Так, садочку не хоч ти. О. А коли треба піти в ванну комнату? Робити домашку. Коли кажуть перестати гратись в телефон. О, бачите. І ви не хочете. Знаєте, мені теж не хотілося вчора вставати. Був цілий тиждень дуже інтенсивний. І ще був такий молебен у нас в п'ятницю, да? Перенесення мощів. І такого каменю згори Гаргану, де об'явився Михаїл Архангел, і перенесення його статуї, і треба було багато чого з цим владнати, треба було ходити в офіси цього КМДА і чого тільки. І ще потім ми допомагали ЗСУ, дуже багато треба було
загрузити для ЗСУ медичного обладнання. Тобто тиждень був дуже такий інтенсивний. І вчора мені так важко вставалося, але треба було йти, і три катехези в мене ще було. Так що це не завжди так, що хочеться. Не завжди, я думаю, хочеться вашим батькам вставати вранці, іти на роботу, або вставати вранці, щоб молитися, півгодини раніше, щоб помолитися. Ви їх спитаєте, чи їм хочеться, або вечором, коли втомлені, а треба вам кашу готувати, чи ще там щось в школу. Це не завжди хочеться, але, знаєте, це так, як з тими горобцями, так, як з цим Євангелієм. Дуже важливо вибрати правильно. Що це таке в мене, ну? Мішень. Так, і скільки тут, як треба попасти, куди правильно попасти, ну? В 10. Так, ви пробували цілити в мішень колись хтось? Так. Багато пробували. І що, як там вам попадали? Я на стрільбу ходив, я один раз попав в 9. О, ти диви. Так? Я два рази попала в 10. 10? А з чого? Коли була теж на стрільбі. Я була в магазині, там був лук, і мені дозволили ним стріляти, і я два рази в 10 попала. Дивіться, молодці. А я, коли був такий, як ви, батько мені зробив лука, і я в 10 не попадав, тільки там були такі курочки сусідів. І трохи батьки мусили відкупляти їх. Так що, дивіться, суттєво попасти в мету. Є теж така історія, що приходить хтось до одної такої місцевості, а там багато стріл, які попали в мішень, в десятку. І питають, а хто це у вас такий відомий у стрільбі з лука? Хто це такий чудовий снайпер? А кажуть, а це Іван. О, то це, напевно, чемпіон світу, бо завжди попадає в 10. А люди кажуть, ні, він спочатку попадає, а потім навколо малює мішень. А? Отже, так буває в нашому житті іноді. І це цей другий син, який сказав, іду, а не пішов. Іду, а не пішов. Да? Другий сказав, не хочу, але пішов. Дуже важливо в нашому житті виконувати Божу волю. Попадати в десятку. Не спочатку попадати, а потім домальовувати, дотягувати Божу волю до своєї ситуації, до нашого життя. Тільки виконувати Божу волю – це дуже важливо. Ідіть на місця, будь ласка, ми ще продовжимо.